Привіт, друзі, привіт, риболови. Ви дивитесь канал «Франківський спінгіст». І сьогодні ми в самому серці Карпат ловимо карпатську красуню. Отже, з вами Олег Севастьянов, ведучий цього каналу. Дивіться далі, буде цікаво. Та хороша. Та така, да. Подожди. Заведёшь? Подожди. Это да, это... Уже снимем отпускание? Неплохая, женёк завалил. Було пару покльовочок на неї, але не реалізовані. Не знаю, гачочок ніби не тупий, але нема. Дивись, чувак. Батон! Батон! Хорош. А ну, потримай. Відпускай. Уху! 34. Це, блін, нормальна риба. Да, там местяк вообще огонь. Идем туда сейчас. Блин, тут, конечно, залом. Ух. Стена вообще, смотри.
А? Поймал? Какая там дыра, смотри. Женька уже поймал с первого заброса. Это, блин, жестяк. Нормально? Покажи мне. Он женек поймал. Окей. Так, сейчас мы возьмем вот это. Раз. Женя уже зловил? Да. Да? Алавль. Я в шоці, галавль в гірській річці, дивіться. Що я... Друже, що ти тут забув, мацьонький? Я думав, це форелька, а це галавль клюнув. Ніфіга собі. Я в шоці. Так що я атакував бодро. Я подумав, гарна рибка. Ах, блин.
сьогоднішня риболовля вже. Я сильно устал, я хочу спати. Женя устал, все устали. Второй Женя. Що, Женя, ти устал? Спина боліт. Спина боліт. Рибалка вдалась. Рибалка вдалась. Ми трошки половили форельки, були. У Женьки там був супербатон. Я одного супербатона. Ну, самий супербатон це був 34 сантиметри. Ми його якраз і заміряли. Женя там одного супербатона не дотягнув. Так що всі ставте лайки, якщо вам сподобалась риболовля. Підписуйтесь на наш канал. Франківський спінгіст. Всім щастить.